Отже, у морі на бойовому чергуванні два бойові ворожі кораблі. Один в Чорному та один в Азовському морях. Носіїв крилатих ракет «Калібр» серед них немає. В свою чергу в акваторіях Середземного моря чергують два російських судна, один з яких – ракетоносій. Середній залп – 8 калібрів. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Гуменюк, добрий вечір. Вітаємо вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Чи змінилася ситуація в акваторії Чорного моря? В акваторії Чорного моря ситуація залишилась без змін. Там продовжує чергування один корабель. І це і є представник корабельного угруповання Чорноморського флоту. А ось в Азовському морі ситуація радикально змінилась. Той самий корабель, який там ніс чергування, заведений в пункт базування. Ситуація з штормовою погодою погіршується. Очевидно, що Азовське море вже не витримує той корабель, який там чергував. Отже, ворог змушений зменшувати свою присутність навіть у східній частині Чорного моря і в Азовському басейні також, тому що немає спокою, немає забезпечення безпеки ані від погоди, ані від впливу сил оборони. Пані Наталю, у ніч проти 18 листопада росіяни вкотре запускали по українським містам іранські шахеди. І було кілька хвиль, були різні напрямки. Відомо, що 29 цілей збили із 38. Зокрема, 8 дронів збили лише у вашій зоні відповідальності. А про що говорить маршрути руху і тактика запуску ворогом безпілотників? До речі, хочу зауважити, що по залишках безпілотників, які знаходили після збиття і в тому числі після влучання, можна засвідчити, що використовували не суто іранські дрони, тобто вони цілком імовірно виготовлені саме в Росії, тому що марковані відповідною літерацією присутньою тільки в абетці російської мови. І це вже така ознака певна, що виготовлялися вони безпосередньо на території Росії. Зокрема, маршрути використовували безпілотники досить традиційні. Те, що вони вже не один раз випробовували меншими партіями. І якщо говорити про ту атаку, яка була, і ті групи безпілотних літальних апаратів, які спрямовувались протягом ночі, вони маневрували на різних напрямках, за різними маршрутами, але в нашій зоні відповідальності досить традиційно. Максимальну частину шляху вони намагалися пройти тимчасово окупованою територією, але як тільки з'являлися в нашій зоні відповідальності на підконтрольній території України, по них починали працювати мобільні вогневі групи і інші способи ураження. Саме тому, одразу починаючи з Херсонщини, почали збиття. На Херсонщині один, далі основний транзитний маршрут був через Миколаївщину, там 6, і один на Одещині. На жаль, влучання не вдалося уникнути, але це знов-таки потужний сигнал того, які пріоритети зараз у ворога – енергетична, енергосистема. Пані Наталю, от ми сьогодні з Богданом говорили про групи безпілотників, зокрема про те, якими вони можуть бути, і, зокрема, погодились про те, що так, група – це більше, ніж один безпілотний літальний апарат. Два, бо два – то пара. Так, так. А яка кількість найбільша була у групі ворожих безпілотників, яка летіла на нашу територію? На моїй пам'яті, якщо не говорити про конкретно про вчорашню атаку, а взагалі по атаках, це, як правило, 5-6 безпілотників. Оце така вже розширена, скажімо, група. Зазвичай це дві цілі в одній. Два об'єкти в одній цілі, скажімо так. Тобто вони запускають групи фактично парами. Наталю, а оці безпілотники, які виробляються на території Російської Федерації, вони збиваються так само, як ті, які вироблені в Ірані, чи все ж таки мають якісь відмінності?
Так, фактично відмінності ми не фіксували, хоча на певному етапі, коли виробництво тільки починало застосовуватись, хлопці фіксували, що так звані російського походження мопеди, вони їхали трошки повільніше в повітрі, тобто гуділи так само, всі решта характеристик такі самі, але трошки вони були, як кажуть хлопці, уповільнені. Але зараз ми спостерігаємо, що визначити, де вироблявся, фактично можна тільки по уламках, які знаходимо. Тобто в повітрі вони всі поводяться однаково. Пані Наталю, а що стосовно ракет? Відомо, що так, росіяни накопичували вже понад 800 ракет для енергетичного терору в Україні. Це приблизно стільки, скільки вони мали на осінь минулого року. І відомо, що саме калібри та онікси росіяни зосереджують в тимчасово окупованому Криму. А скільки таких одиниць вони змогли накопичити? Справа в тому, що дійсно накопичення, наприклад, калібрів і оніксів може бути зосереджено саме в Криму, тому що транспортувати їх до місця, яке може їх приводити в бойову дію, нелогічно довготривалим шляхом, тому що можна позбавитись цих транспортно-логістичних маршрутів. Росіяни це вже засвоїли. Отже, очевидно, що береговий ракетний комплекс «Бастіон», який базується в Криму, він має свої склади збереження тих самих «Оніксів». Логічно, що морські носії, ракетоносії, які є підводні і надводні, і можуть завантажуватись тільки в Севастополі, очевидно, що такі ракети також зберігаються саме в Кримському хабі військовому. Яка кількість тих та інших ракет, це може бути дуже орієнтовна кількість, і ми говорили про 100+ щодо «Оніксів», і близько до 200 щодо калібрів. Але це приблизні орієнтовні цифри, на які ми не спираємось як показові. Ми розуміємо, що наявність ракет близько сотні, це означає хоча б 10 способів застосування, 10 прикладів такого застосування. Отже, ми можемо говорити про те, що ворог планує комплексні ракетні удари. Цілком імовірно, що вони будуть мішані з застосуванням ракет як морського базування, так і повітряного, і з додаванням ударних безпілотних літальних апаратів. Ну, поки що ворог притримує ракети. Поки що, можливо, і погода не дуже сприяє, тому що, по-перше, не так вже і холодно, тільки почалось похолодання на території України. По-друге, льотність погоди не дуже висока, тобто грозові попередження, вони настільки потужні, що тактична авіація не почувається впевнено. Вона використовує тільки короткі коридори, які вдається вичепити у погоди для того, щоб спрямовувати керовані авіабомби по прифронтових територіях. А для застосування стратегічної авіації потрібна більш стійка погода, очевидно, також. Тому ми розуміємо всі ступені загрози, ми усвідомлюємо, які можуть бути дії ворога, і будемо відстежувати оперативну обстановку, про що і повідомляти. Наталя, що ви нам можете розповісти про розвиток ситуації на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини? В принципі, ситуація така, що проголошене вже має бути сприйнято як достатнє, тому що позиція, що ми закріплюємось на лівому березі, це довготривала операція, яка може тягнутися протягом кількох днів, а можливо і тижнів. Закріпитися на березі за спиною у себе, маючи річку, дуже непроста бойова ситуація, тож вона може тривати довгий час, а водночас ворог намагається тиснути на ті сили, які там присутні. Отже, наша задача залишається незмінною. Ми продовжуємо бойову роботу задля того, щоб полегшити життя щонайменше правому берегу, а в подальшій перспективі і прибережним, лівобережним територіям. Тому що там теж є населені пункти, які сьогодні опинилися на лінії вогню фактично.
оскільки ворог намагається всіма силами вибити сили оборони з тої позиції, яку вони опанували на лівому березі. Пані Наталю, а наскільки ми вже змогли відтиснути ворога від Дніпра? І, власне, як реагують російські військові? Чи збільшується їхня присутність там? Попередні цифри різняться від 3 до 8 кілометрів в залежності від специфіки географії і ландшафтного дизайну лівого берега, скажімо так, але для військового відстання, що вже мінометні розрахунки не досягають правого берега. І це певне досягнення, яке ми можемо вже фіксувати. Але роботи ще багато, оскільки навіть при тому, що в наших зведеннях фігурує від 4 до 10 знищених артсистем щодобово, ворог все одно продовжує артилерійський вогонь по правому берегу. Це означає, що вони мають можливість підтягувати ці резерви, і поки що їх кількість не має критичної межі. Тобто вони не вибиті настільки, що не зможуть підтягувати додаткові сили. На місце знищених позицій повертаються ті, які більш свіжі. Загальна кількість угруповання, яке перебуває на лівому березі, оцінюється в кілька десят тисяч. Ми не проголошуємо цифру, яку знаємо конкретно, для того, щоб не орієнтувати ворога, але загальне розуміння у людей має бути. Ворога там багато, роботи в нас теж. Тим не менш, створення ударних угруповань ми не фіксуємо. Це говорить про те, що у ворога нема потужностей готуватися до активних дій. Вони займають міцну оборону. Дуже дякуємо вам за інформацію та за ваш час. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому відеозв'язку.